Медіамагнат Руперт Мердок розлучився із третьою дружиною. Мільярдер оформив розлучення у Нью-Йоркському суді. Офіційний шлюб 82-річного Мердока та 44-річної Венді Денг тривав 14 років. У них народилося двоє дітей. У Руперта Мердока є ще четверо від попередніх шлюбів. Адвокати пари утримуються від коментарів, чи отримали якусь суму Венді Денг. Статки Руперта Мердока оцінюють у 13,5 мільярдів доларів.